Цей мурал у Дніпрі – частина великого арт-проєкту мисткині. Мій глобальний проєкт «Крила Янгола» – це про гуманність, людяність. Я малювала їх в Африці, Австралії, Дубаї, Європі, Китаї, Японії, Малайзії тощо. Цю пару я зробила спеціально для України і Дніпра, з кольорами Дніпра. І я думаю, враховуючи ситуацію, в якій опинилася ваша країна, тут найкраще місце розмістити ці крила. Це найкраще, що я можу дати вам, щоб підтримати ваші зусилля. Покликала художницю у наше місто Наталія Попова. Вона народилась у Дніпрі, проте наразі мешкає у Нью-Йорку. Познайомилась із мисткиною завдяки творчості. Во время ковида я начала писать книгу Humans and Angels. Это мои личные истории, встречи с людьми, которые верят в то, что мы все ангелы друг для друга на земле. И я написала, потому что она очень известная во всем мире, я написала ей письмо, сказала о миссии моей книги, ей очень понравилось, мы нашли общий язык. Аби ці крила були намальовані у Дніпрі, Наталії довелось докласти зусиль. Мені дзвонили її родственники, всі її друзі, я говорили, що це небезпечно, що ви зря це робите, це авантюра. Вот. И мне пришлось слать сводки, спасибо журналистам, которые кроме ужасов еще все-таки есть материалы позитивные о том, что люди женятся, о том, что волонтеры работают. Крила Колет Міллер входять до світової четвірки інстаграмних вуличних творів мистецтва. Тепер цей мурал – важлива частина культурного життя Дніпра, переконана начальниця туристичного інформаційного центру. Ми сподіваємося, що ця сама локація, цей арт-об'єкт стане такою родзинкою міста Дніпра, коли кожен бажаючий, коли турист, коли наш дніпрянець зможе прийти і сфотографуватися, оскільки це таке своєрідне місце, місце сили, можна назвати, так, місце сили, яке надихає. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».